Хотів би презентувати, тому що це не одномісячний навіть проект. Ми його планували раніше, але буквально щойно наші друзі, колеги, це Володимир і Петро, повернулись з тривалої, скажімо так, поїздки, тривалого перебування в зоні АТО. Нам вдалося спільно з Чернівецьким обласним військоматом, ми від імені волонтерів, з західним управлінням прикордонників реалізувати такий гарний проект, завдяки якому вдалося протягом трошки більше ніж 2 тижні наші хлопці двічі з'їздили від нас зі Львівщини в зону АТО і там перебували, перевезли по кілометражу, це близько 7 тисяч, там 6 700 кілометрів вони накрутили за 2 поїздки. Зону АТО назад, ще раз зону АТО і знову повернулись. І перевезли близько 100 тонн вантажів. Це і лісоматеріали, це і інші види допомоги, це і автотранспорт. Тобто їхало як в один бік, так і в інший. І 100 тонн нам вдалося за цих трошки більше 2 неділі перевезти і забезпечити військових. Як на передовій, так і частину багато чого з майна забрати в тил до їхнього місця основного дислокації. Крім цього, якраз Володимир і Петро, коли мали там час, вони бували в гостях на передовій в інших батальйонах, підрозділах, які там тримають оборону. Вдалося допомогти в ремонті техніки, зокрема БТРу. Вважаємо, що трішечки переходимо на інший, більш якісніший рівень, і тому такі проекти мають майбутнє.